Друзі, сьогодні економимо ваш час і гроші на навчання, розбираючи короткий ілюстраторський курс. Тут маю сказати, що я маю досвід викладання коротких програм і в інших приватних школах, і у себе. Але при тому я не можу відділити свою професійну думку від своєї особистої думки, тому що я маю певні цінності. Оце такий невеличкий дисклеймер і поїхали. Коротше кажучи, я ділю короткі оці курси ілюстраторські на три категорії. Перша категорія, найбезкорисніша, це вода-вода. От уявіть собі, що ви побачили цю рекламу, побачили цю картинку, назву, вам все сподобалося, і ви відкриваєте вже програму курсу. От на цьому етапі, будь ласка, будьте уважні. Ці водні курси, вони дають дуже круті назви тем, які ви будете проходити, або блоків, які ви будете проходити. Але дивіться на час. Якщо це блок композиція 20 хвилин, знайте, що це буде просто вода. Це буде загальна інформація, яку ви, в принципі, в Гуглі прочитаєте приблизно хвилин за 15. Якщо це там формотворення за 30 хвилин, це фігня. І так далі, і так далі. Тобто, якщо назва блоку глобальна така, а час на цей блок типу супермінімальний, все, цей курс нічого вам не дасть, вам дасть абсолютно загальні знання. О Боже, я не впишуся в 3 хвилини сказати вам про три види курсів. Що робить? Коротше, будемо робити 3 частини, поки підбиваємо підсумки по першій. Грубо кажучи, курси «Вода-вода» – це красива картинка, красива назва, широкі філософські узагальнені теми блоків, при цьому самі блоки коротенькі по часу, вартість таких курсів – до 500 гривень. Реально, візьміть ці 500 гривень, краще проведіть якось вечір прикольно. Я гарантую, що ви ніяких знань цінних не втратите на цьому.